Радий вас вітати. Я пастор Дмитро Кузьменко. І сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ти отримуєш віру, яка наповнить твій день присутності Божої. Благословіння – це Божа допомога та підтримка в усіх сферах нашого життя. Бути щасливим без благословіння неможливо. Перші люди, яких благословив Бог, жили буквально в раю. І тільки бунт проти Бога зміг лишити їх благословіння. Благословіння – це повторення успіху в поколіннях, а прокляття – повторення проблем в поколіннях. Як ми знаємо, життя Авраама не було простим. Його можна назвати сміливо боротьбою за благословіння. Та прокляття, з яким довго боровся Авраам, не в такій гострій формі, але таки повторилось в житті його сина Ісаака. Біблія каже нам, Буття 25:21, «І молився Ісаак до Господа про жінку свою, бо неплідна була». І Господь був ублаганий ним, і завагітніла Ревека, жінка його. Благословіння дає нам диво народження дитини, а прокляття позбавляє нас можливості народжувати дітей. Ми з вами маємо обітницю від пророка Єремії. Тими днями, не скажуть вже, батьки їли не спіла, а оскома в синіх на зубах. Бо кожен за власну провину помре, і кожній людині, що їсть недоспіла оскома, впаде на її зуби. Цей час наступив з приходом Ісуса Христа. Він став джерелом благословіння для усіх, хто живе на цієї землі. На хресті Голгофі він узяв на себе наші хвороби та прокляття, щоб благословіння прийшли в усі сфери нашого життя. Проте усім бажаючим отримати Боже благословіння потрібно прийняти Ісуса Христа всім своїм серцем, як свого Господа і Спасителя. Це є основа благословіння для нас з вами і наших дітей. Благословіння – це плід вашої віри в Ісуса Христа, ваших молитв та постів, ваших пожертв, ваших сповідей та вашої духовної боротьби. Пусть Бог благословить кожного з нас, і ми побачимо Його благословіння. Амінь.